Вітаю вас, друзі! Учора Владимир Путін виступав перед ФСБшниками на колегії та, так би мовити, підбивав підсумки СВО. Якраз учора ж була 4-та річниця повномасштабного вторгнення. Здесь и обстрелы городов, и диверсии на инфраструктуре, и покушения на представителей государственных и военных властей. Одразу видно, що у Владимира Путіна усе йде чітко за планом. Торкнувся він і ще однієї теми. Як ви, напевно, знаєте, нещодавно у Львові було здійснено теракт. Внаслідок вибухів загинула 23-річна поліціянтка. Також подібні вибухи, спрямовані проти українських поліціянтів, були у Дніпрі та у Миколаєві. Але якось так сталося, що одразу після того подібний вибух відбувся і у Москві. Загинув один російський мусор. І от тут Владимир Путін вирішив поскаржитися. Ну вот очередной пример. Вчера всучили человеку взрывное устройство, а потом дистанционно взорвали и его, и предполагаемый объект атаки. В данном случае сотрудников Министерства внутренних дел. Я навіть не знаю, як це прокоментувати, але цілком очевидно, що росіяни розуміють лише і виключно мову сили. Також Владимир Путін поскаржився на те, що начебто українські спецслужби планують підірвати російські газопроводи. Идет о возможном взрыве газовых наших систем по дну Черного моря. Это так называемый турецкий поток и голубой поток. Никак успокоиться не могут. Навіть якщо це і так, то я особисто нічого поганого не вбачаю у тому, щоб знищувати російську експортну нафтогазову інфраструктуру, тому що там і є смерть Російської Федерації. Але ви зверніть увагу, він, Владимир Путін, скаржиться на те, чого не відбулося, зате повністю ігнорує українські атаки, які вже відбулися, наприклад, на нафтоперекачувальну станцію Калєйкіно, яка продовжує прекрасно горіти. Ну і, звісно, учора Владимир Путін, виступаючи перед ФСБшниками, почав розповідати про те, що Україна от-от скоро отримає ядерну зброю. Их попытки или намерение использовать даже какой-то ядерный компонент, понимают, наверное, чем это может закончиться. Учора у російських окупантів сталося чергове загострення. Вони наввипередки між собою змагалися, хто більше розповість про те, як Україна почне застосовувати ядерну зброю проти так званої Росії. Вне всякого сомнения, это крайне тревожная ситуация. Все это очень и очень опасно. Это Третья мировая война. Крайне тревожная информация. Ми із вами сьогодні детально розберемося із тим, навіщо росіяни вигадали чергову казочку про те, що Україна начебто отримає ядерну зброю, але зараз я закликаю вас зробити донат на неядерну зброю, на дрони камікадзе для українського війська, які зараз надзвичайно потрібні на найгарячіших ділянках фронту. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Хочу вам іще подякувати за те, що вчора дуже активно донатили. Сьогодні треба не знижувати темп. Ну і, а вже ж, кожна хороша людина, якщо вона не росіянин, повинна підписатися негайно на мій канал. Дезінформацію про те, що начебто скоро Велика Британія та Франція планують передати Україні ядерну зброю, учора розповсюдила служба зовнішньої розвідки так званої Російської Федерації. Вона відома тим, що представники СВР за ці роки вже кілька разів змінювали президента України, заявляли, що це Україна атакувала Польщу російськими безпілотниками і що Європейський Союз от-от окупує Молдову. Не говорили вони хіба що про бойових комарів. Російські пропагандисти дуже швидко підхопили дезінформацію про те, що начебто Україна скоро отримає ядерну зброю і, звісно, застосує її для того, щоб зруйнувати Кремль. З'явилися перші подробиці. Носієм ядерної боєголовки має стати українська ракета «Фламінго», яку росіяни назвали британською. И в качестве носителя, очевидно, может быть использована британская крылатая ракета «Фламинго». З'явилися також інші деталі щодо того, які саме ядерні бомби має отримати Україна. У них має бути одразу декілька боєголовок, кожна по 150 кілотонн. И каждый блок мощностью 150 килотонн. Чтобы было понятно, что такое 150 килотонн, это 20 Хиросим. То есть это очень серьезно. Мені тільки у цій історії не зрозуміло одне. Чому росіяни почали розповідати, що Україна начебто має скоро отримати ядерну зброю, якщо вони ще пару років тому казали, що Україна вже її отримала від Сполучених Штатів Америки? Пропагандисти
Це розказували тоді, коли Байден відвідував Київ. Может быть, сейчас происходит передача, в том числе ядерного оружия, Украине. И вот это камуфлирование реальной операции по передаче ракет, которые имеют ядерные носители. Куди ж поділися попередні ядерні бомби, які отримувала Україна? Загадка. Росіяни вирішили використати вигаданий ними дезінформаційний привід учора наповну. Небензя став виступати у Організації Об'єднаних Націй із заявою про українську ядерну зброю. О планах Лондона и Парижа снабдить Киев ядерным оружием или так называемой грязной бомбой, а также средствами его доставки. Нелегітимний так званий спікер нелегітимної Госдуми так званої Російської Федерації Володін одразу звернувся до парламентарів і Великої Британії, і Франції. Він вимагає пояснень. Будем обращаться в парламент и Франции, и Англии с предложением провести парламентское расследование. І для посилення пропагандистського ефекту привстав зі своєї пляшки Дмитрій Медведєв, який пригрозив ядерним ударом по Україні, якщо у нас дійсно таки з'явиться ядерна зброя. Для того, щоб було усім зрозуміло, що ситуація серйозна, витягли і провідного експерта із ядерних озброєнь. Усе ще живого Азарова. Киевский режим может использовать ядерное оружие, если получит к нему доступ? У меня даже сомнений никаких нет. Звучить дуже серйозно. Тепер навіть у мене немає сумнівів, що у України з'явилася ядерна зброя. Але давайте відповімо на головне питання. Для чого росіяни вигадали оцю казочку? Для чого вони її розганяють? Вони переслідують, очевидно, одразу декілька цілей. По-перше, їм необхідно залякати і змобілізувати своє власне населення, якому російсько-українська війна усе менше подобається останнім часом. Как мы должны и будем квалифицировать данную ядерную атаку против России? А мы узнаем о том, что по нам нанесен ядерный удар только в момент, когда, собственно, этот удар будет нанесен. Росіяни повинні боятися. І саме тому пропагандисти розповідають їм оцю казочку про те, що Україна скоро отримає ядерну зброю і обов'язково її застосує проти так званої Російської Федерації. Оскільки росіяни останнім часом відчувають усе більше економічних проблем на своїй власній шкірі, оскільки їм дійсно усе менше подобається російсько-українська війна, потрібно якось їх переконати, що важливо і далі ненавидіти Україну, за будь-яку ціну важливо і далі захищати Владіміра Путіна, та й взагалі війна проти України надзвичайно успішна. Ну і окрім того, це іще невеликий елемент істерики російських пропагандистів, тому що за ці 4 роки повномасштабного вторгнення та в цілому за 12 років російсько-української війни росіяни не наблизилися до своїх стратегічних цілей. Это одна из самых, если не самая успешная операция. На данный момент специальная военная операция является, вероятно, самой успешной военной кампанией в истории страны. Наступне, на що розраховує Владімір Путін, це налаштувати іще більше Трампа проти європейців. Сказати, що дивіться, от поки тут росіяни із американцями намагаються про щось домовитися, кляті європейці йдуть на ескалацію та передають Україні ядерну зброю. Паралельно Владімір Путін оцією розповіддю хоче іще сам європейців залякати, що він в принципі робив вже неодноразово, натякаючи саме на застосування ядерної зброї. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться. Ну і, напевно, найголовніше. Зараз тривають тристоронні російсько-американсько-українські переговори, на яких усе одно рано чи пізно доведеться виходити на якийсь результат. Росіяни як можуть тягнуть час. Росіяни узгоджують другорядні питання, але не погоджуються на припинення вогню. А скоро доведеться дати відповідь, чи готова так звана Росія припинити бойові дії. І от оцю історію із ядерною зброєю росіяни можуть використати для того, щоб зривати переговори або іще більше тягнути час. Безусловно, эта информация будет приниматься нами во внимание и учитываться в ходе продолжающихся переговоров. Маразматичні, абсолютно абсурдні заяви російського керівництва прямо вказують на те, що Владімір Путін не збирається ані зупиняти, ані призупиняти російсько-українську війну. І задля її продовження Кремль готовий робити і казати усе, що завгодно. Ми з вами повинні це розуміти. Ну і окремо я не можу не торкнутися іще одного аспекту, пов'язаного із ядерною зброєю.
Свого часу Україна підписала Будапештський меморандум і відмовилася від третього за величиною ядерного арсеналу у світі. Взамін ми мали отримати гарантії безпеки, але, я думаю, не варто пояснювати, що саме ми отримали. І це дуже показова історія для усіх інших країн. От країни, які мають ядерну зброю, кажуть іншим державам, що ви не повинні ніколи розробляти або отримувати ядерні боєголовки. Ви не повинні ніколи навіть думати про ядерне озброєння. Але хіба принцип, режим нерозповсюдження справді працює на прикладі України? Коли ти відмовляєшся від ядерної зброї, ти стаєш просто дуже зручною жертвою. Тому усе більше країн зараз думають про те, щоб отримати свою власну ядерну зброю. Або хоча б розмістити на своїй території ядерну зброю інших держав. Зокрема, подібне обговорення було нещодавно і з боку президента Польщі. Чи це не той момент, коли Польща повинна замислитися над початком власного ядерного проєкту? Я є великим прихильником того, щоб Польща, звичайно, приєдналася до ядерного проєкту. Ви говорите про нуклеар-шерінг, а я говорю про власний. Я говорю, пане редакторе, про те, що шлях до польського проєкту, до польського ядерного потенціалу, звісно, з повагою до всіх міжнародних регуляцій, це шлях, яким ми повинні йти. Давайте казати відверто. На прикладі України ядерне роззброєння та нерозповсюдження – це абсолютна фікція. Це не працює. І серйозно впливає на глобальну безпеку, тому що усе більше країн, дивлячись на приклад України та Будапештського меморандуму, захочуть мати свою ядерну зброю. Це неминучий процес. Разом із тим, усі ці країни усвідомлюють, що ніхто їм не буде гарантувати безпеку, окрім них самих. І оскільки зараз нашим найбільш дієвим гарантом безпеки є українське військо, я закликаю вас, а вже ж йому допомогти. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 160 нових FPV. Небо більше не є просто простором над нами. Завдяки спільноті Сергія Стерненка воно стало зоною нашої впевненості. Небесний росоріс піднімається туди, де вирішується більше, ніж видно з землі. Він знаходить загрозу раніше, ніж вона наближається. Дає нам час, а час на війні дорівнює життя. Там, де була невидимість, тепер контроль. Там, де був ризик, тепер точність. Щиро дякую за цю висоту, за довіру і за реальну підтримку, яка щодня працює разом з нами. Слава Україні! Героям слава! Бажаю міцного козацького здоров'я. Ми підрозділ перехоплювачів 39-го зенітно-ракетного полку. Висловлюємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та самому пану Сергію за надані 30 дронів-перехоплювачів «Дикі шершні». Слава Україні! Ми, бійці 92-ї окремої штурмової бригади підрозділу ударних FPV-дронів, дякуємо фонду Стерненка за надані дрони на оптоволокні, за допомогою яких ми знищуємо ще більше ворогів. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми бійці БПАК 501-го БМП. Дякуємо пану Стерненку та його спільноті за 20 10-дюймових дронів. Вони будуть допомагати нам нищити ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Усі останні заяви Кремля свідчать про те, що він планує тільки продовжувати російсько-українську війну. Росіяни не відмовилися від своєї ідеї знищити Україну. Росіян можна зупинити тільки силою. Я закликаю вас додати сили нашому війську. Я закликаю вас максимально допомагати силам безпеки та оборони України.